У програмі «По суті» на телеканалі АТВ сьогодні директор департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. Пане Олександре, я вас вітаю. Отже, на дворі весна, ми готуємось до весняно-польових робіт, але давайте почнемо нашу розмову із підсумків минулого року. Тобто, яких показників досягло наше сільське господарство у 2018-му? Наскільки воно було успішним? Взагалі, аграрний сектор на Сумщині займає гідне місце, і основні надходження до місцевих бюджетів, вони пов'язані саме із діяльністю сільськогосподарських підприємств. Якщо говорити про підсумки минулого року, то аграрії Сумщини мали певні здобутки, які були відзначені на загальнодержавному рівні. Ну, загалом це виробництво валової продукції сільського господарства. За підсумками минулого року ми отримали 11,4 мільярди гривень. За темпами зростання цього показника ми додали 11,7%. На загальнодержавному рівні ми мали п'яту позицію по темпам збільшення валової продукції сільського господарства. Цьому сприяло, перш за все, виробництво продукції галузі рослинництва. У нас 9,3 мільярди було саме пов'язано з галузі рослинництва, 2,1 мільярда – це тваринництво. Ну і перш за все, слід відмітити те, що у нас в минулому році був отриманий валовий збір зерна, який досягав майже 4,5 мільйонів тонн. Це той показник, якого раніше область не досягала. І за даним показником ми були на 4-му місці в Україні. Загалом також слід відмітити і показник урожайності. Ми по зерновій групі отримали 69,7 центрів з гектара, і це той показник, який був на 2-му місці в Україні. Слід також відмітити такі показники галузі рослинництва, як виробництво соняшнику. Ми мали п'яту позицію в Україні сої. Теж саме ми були в числі перших сільськогосподарських виробників в Україні і за цим показником. В які терміни у нас розпочнеться, чи може вже триває весняна посівна кампанія? Сільськогосподарські підприємства області вже розпочали весняно-польові роботи, але вони здебільшого стосуються підживлення озимих культур. За підсумками посівної осінньої минулого року ми отримали 182 тисячі гектарів озимини, де домінує озима пшениця, проте є незначні площі під житом, ячмінем і ріпаком. Якщо говорити про структуру посівних площ під урожай 2019 року, то загальна посівна площа у нас становить 1,150,000 гектар. Із цієї площі передбачається під сівбу ярих культур, це 449 тисяч гектар. Домінуватиме серед ярих культур саме кукурудза на зерно. Вона займає майже третину посівних площ в нашій області. Це основна частина зернової групи сільськогосподарських культур, саме належить кукурудзі. Тому планується в цьому році під дану культуру відвести 352 тисячі гектар сільського ріллі. Але будуть і інші сільськогосподарські культури, які традиційно вирощуються в нас в області. Це і яра пшениця, і ячмінь, і в основному це олійна група культур. Ми передбачаємо відвести під посів соняшнику 217 тисяч гектар, під сою 132 тисячі гектар ріллі. Це ті культури, які будуть займати найбільшу частку у структурі посівних площ під урожай 2019 року. Наскільки сьогодні матеріально-технічне забезпечення господарств таке от потужне, щоб впоратись в строки, щоб всього вистачило, тобто насіння, паливно-мастильні матеріали, засоби захисту рослин?
Так, основне питання для аграріїв – це фінансове забезпечення їхньої діяльності. За попередніми оцінками, ця весняно-посівна кампанія у нас буде потребувати 6,2 мільярди гривень. Це більше, порівнюючи з минулим роком, в середньому на 14%. Із цих коштів на 90% сільськогосподарське підприємство забезпечені, 90% – це потребує запозичення коштів. Здебільшого це товарні кредити і частина, близько 15% – це банківські кредити. Сільськогосподарські товаровиробники розглядають варіанти запозичення коштів здебільшого через товарні кредити. Це те, що можна взяти під урожай цього року, ті ресурси, які необхідні для проведення посівної кампанії, і далі розрахуватися за ними вже по факту отримання врожаю. Але вони теж працюють із банківськими структурами, тому що це ті кошти, які можна спрямувати на різні цілі, поповнення обігових коштів перш за все, і для своєчасного проведення тих агротехнічних операцій, які ними заплановані. Тобто сільгосппідприємства працюють з банками, і слід зазначити, що в цьому напрямку є і державна підтримка. Є окремі програми, які передбачають компенсацію тих затрат, які пов'язані з використанням запозичених коштів, зокрема банківських структур. Ну, які саме от державні кошти? Я знаю, що кожного року йде дотація державна на підтримку різних галузей, різних напрямів на розвиток. В яких обсягах кошти в цьому році надійдуть для наших виробників і на рослинництво, на тваринництво, а може ще на якісь галузі? В минулому році з державного бюджету були розширені програми підтримки аграріїв. Вони зберігаються і на цей рік. Основними з них є це по підтримці галузі рослинництва, це відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням техніки вітчизняного виробництва. За підсумками минулого року у нас близько 300 суб'єктів господарської діяльності взяли участь в даній програмі. Було позитивно розглянуто близько 500 заявок, і аграрії нашої області отримали понад 56 мільйонів гривень саме з державного бюджету, які спрямовані були на відшкодування витрат, пов'язаних з придбанням такої техніки. За цим показником ми були на 5-му місці в Україні. Долучилися до цієї програми також і дрібні форми організації діяльності в сільському господарстві, це фермерське господарство, і вони за цим показником були на 4-му місці в Україні. Те ж саме 4,7 мільйонів вони могли отримати додаткові по програмі підтримки фермерів. У нас загалом передбачена державна підтримка фермерських господарств і сільськогосподарської кооперації. На ці цілі в державному бюджеті виділено 881 мільйон гривень. Така програма, як підтримка галузі тваринництва, на яку спрямовано 3,5 мільярди гривень в цілому по Україні. Така програма, як підтримка галузі садівництва і ягідництва, де передбачено 400 мільйонів гривень. Ну і програма, яка передбачає відшкодування витрат, пов'язаних з придбанням техніки вітчизняного виробництва. Тобто, за підсумками минулого року, аграрії Сумщини загалом залучили з державного бюджету більше, ніж 109 мільйонів гривень по державним програмам. То сподіваємося, що в цьому році вони теж саме будуть активними учасниками державних програм. Які програми діють, яка підтримка йде з обласного бюджету? Чи є вона? На 2019 рік передбачено з обласного бюджету понад 6 мільйонів гривень, які передбачається як фінансова підтримка діяльності сільськогосподарських підприємств. Але акцент робиться на малі форми господарювання. Це фермерське господарство, сімейні фермерські господарства, це фізичні особи, які зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, як підприємці. І, зокрема, передбачається підтримка таких напрямів, як ягідництво, це молочне скотарство. По молочному скотарству це придбання обладнання для охолодження молока та обладнання для доїння. Це підтримка галузі свинарства. З обласного бюджету компенсується затрати, пов'язані з придбанням племінного молодняку, вівчарство теж саме. Компенсація затрат по придбанню племінного молодняку.
далі програми, які пов'язані із підтримкою кооперативів, які є учасниками державних програм, із обласного бюджету, те саме передбачається кошти, пов'язані із відшкодуванням затрат по придбанню обладнання для забезпечення їхньої діяльності. А також такий напрямок, як підтримка дорадчої діяльності. А якщо взяти галузь переробки, от наскільки цікавий цей напрям діяльності для агровиробників? У нас в області працює близько 120 переробних підприємств різних організаційних форм, але переробкою продукції займається і сільськогосподарське підприємство. На сьогодні є потреба внутрішнього ринку України, яка постійно зростає, про те, щоб від безпосереднього виробника отримувати не просто сировину, а продукт, який вже придатний для кінцевого споживання. Тому у нас склалися передумови для того, щоб розвивати саме напрям, пов'язаний із переробкою сільськогосподарської продукції, виробляти вже той продукт, який можна безпосередньо реалізовувати споживачам нашої області і інших областей України, а також формувати товарні партії для його експорту. І тут слід зазначити те, що і дрібнотоварні виробники мають можливість долучатися до цих всіх процесів через створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, і де, об'єднавшись, формувати матеріально-технічну базу, яка буде пов'язана із переробкою сільськогосподарської продукції. Скажіть, будь ласка, які у нас перспективи цукрової галузі? Аграрії Сумської області вирощують цукрові буряки, проте здебільшого реалізація здійснюється за межі Сумської області. Це полтавські цукрові заводи, це харківські цукрові заводи. Те, що стосується даної галузі нашої області, то за підсумками останніх 2 років у нас працював один цукровий завод, це Миколаївський, який переробляв врожай цукрових буряків і 18-17 років, і виробляв певні обсяги цукру для реалізації як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Що стосується подальших перспектив, все буде залежати від кон'юнктури ринку. Сьогодні в Україні загалом внутрішній ринок насичений даною продукцією, і значна частина того цукру, який виробляється в нас в області, реалізується за кордон. Тобто потреба є, але вона не наскільки вимоглива, щоб у нас були введені додаткові потужності щодо виробництва даної продукції. На внутрішньому ринку відсутній дефіцит цукру. Ми маємо ту тенденцію, що впродовж останніх років стабільна ціна на даний вид продукту, тобто і дефіциту, і якогось надмірного попиту на даний вид продукції у нас не спостерігається. За перші місяці 2019 року Україна імпортувала понад 4 тисячі тонн свинини на суму майже 8 мільйонів доларів. Як розвивається взагалі от галузь тваринництва? І м'ясне, і молочне тваринництво, і свинарство, там, і виробництво курятини, ну і так далі. У нас спостерігається зростання виробництва продукції м'яса всіх видів. За підсумками минулого року ми мали 66,7 тисяч тонн даного виду продукції. У нас позитивна тенденція щодо виробництва яйця. У нас 390 мільйонів штук було вироблено за підсумками минулого року. Незначне зменшення йде по обсягу виробництва молока. 410 тисяч тонн було вироблено за минулий рік. Але цього достатньо для того, щоб забезпечити потреби молокопереробних підприємств. І наш внутрішній ринок не відчував дефіциту цієї продукції. Якщо говорити про ті показники, які ми маємо по галузі тваринництва на загальнодержавному рівні, то слід відмітити, що по виробництву молока в сільськогосподарських підприємствах ми займаємо 8-е місце. По поголів'ю корів – це 6-е місце, по поголів'ю великої рогатої худоби – 7-е місце в Україні. Це ті показники, які свідчать про розвиток нашої галузі. Безпосередньо основне виробництво продукції тваринництва зосереджено у особистих селянських господарствах населення. Тому одним із завдань для розвитку галузі, для об'єднаних територіальних громад є об'єднання саме дрібних товаровиробників і створення сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. Це стосується
стосується перш за все галузі тваринництва, для того, щоб збільшити доходи одноосібних виробників даної продукції. В останні роки значна увага на загальнодержавному рівні і на місцях була приділена саме гармонізації тих стандартів, які прийняті в світі, в Європейському Союзі, і приведення відповідності тих стандартів, які працюють у нас на внутрішньому ринку. Це безпосередньо пов'язано з молочною сировиною. У нас змінилися стандарти на молоко, був введений той стандарт, який був прийнятий в середині 2018 року, і, зокрема, 2019 рік – це останній період, коли буде діяти той стандарт на молоко, який передбачає саме молочну сировину другого гатунку. Далі підвищуються показники якості, і вся молочна сировина має відповідати класу екстра вищого гатунку або першого гатунку. Тобто і молокопереробні підприємства відповідно будують свою роботу, пов'язану з підвищенням якості молочної сировини і самої готової продукції. Якщо говорити про наші можливості, то вже всі молокопереробні підприємства, які працюють в області, вони отримали дозвіл щодо експорту даної продукції на зовнішні ринки. І слід зазначити той факт, що, зокрема, вершкове масло, яке виробляється молокопереробним підприємством нашої області, дві третини експортується на зовнішні ринки. Це 5 тисяч тонн вершкового масла, яке реалізується зовнішнім споживачам. І слід відмітити, що серед таких споживачів є країни Європи, де теж саме набагато вищі стандарти як до молочної сировини, так і до самої готової продукції. І серед загального обсягу експорту вершкового масла саме 25% було спрямовано в Нідерланди. Це та країна, яка має досить розвинену галузь молочного скотарства і переробки молочної продукції. Вони є споживачами тієї продукції, яка виробляється саме в нашій області. Тобто це ті індикатори, які сьогодні свідчать про те, що галузь переробки вона розвивається, і вона має перспективи подальшого розвитку. Ну, от ви зачепили дуже таку класну тему – це стандарти продукції. От ми говоримо про те, що ми масло експортуємо, і це гарна якість, і її сприймають за кордоном. Наскільки от сьогодні актуальне питання, і що поміняється от в сфері державних стандартів на виробництво харчової продукції, щоб наші виробники могли виробляти якісну ковбасу, якісне молоко, якісне масло і так далі? Основні для стандарти, внутрішнього споживання. Це стандарти, які будуть діяти як на внутрішньому ринку, так і будуть розширяти можливості реалізації продукції на зовнішніх ринках. Основні показники, які будуть мінятися, ну, зокрема, по молочній продукції, це кількість мікроорганізмів, це соматичні клітини, бактеріальне забруднення. Тобто все те, що пов'язано із санітарією, гігієною виробництва, все те, що пов'язано із вмістом таких мікроелементів, які є залишками після, можливо, лікування, тобто це антибіотики, іншими словами, які знаходяться в молочній сировині. Ну і безумовно, це температура надходження даної продукції на молокопереробні підприємства. Ці показники у нас поступово впродовж майбутніх 3 років будуть наближатися до стандартів ЄС. І за підсумками, в 2022 році ми маємо довести свої показники, які передбачають вимоги до молочної сировини, на рівні Європейського Союзу. І ми поступово будемо переходити до даних показників. Тобто те, що стосується молочної продукції, інших видів продукції, то вимоги посилюються, і це буде впливати на підвищення якості цієї продукції, яка надходить до споживачів. Ну і також важливе питання. От у нас в області працювало, якщо я не помиляюсь, 6 спиртових заводів. На сьогодні хоч один працює, і взагалі яка от перспектива спиртової галузі? Всі спиртові заводи, які працюють у нас в області, які знаходяться в нас в області, це державна форма власності. Їхня діяльність регулюється на загальнодержавному рівні. У нас на сьогодні діє 2 спиртові заводи, це Добов'язівський і Попівський спиртзавод, які працюють в залежності від тих потреб, які виникають у нас в об'єднаннях спиртової промисловості. Те, що стосується інших спиртових заводів, то вони не діючі, проте матеріально-технічна база збережена. І в залежності від потреби вони можуть бути введені в дію. Але на сьогодні перешкодою є це те, що існує заборгованість по
по цих спиртових заводах, які не працювали до цього часу. Заборгованість та, що виникла і по заробітній платі, і по сплаті податків обов'язкових платежів. Але без... Якщо вони не запрацюють, то цього питання ми не вирішимо. Це питання не вирішується на місцевому рівні. Ми неодноразово зверталися по цим питанням перегляду тієї ситуації, яка склалася в спиртовій галузі і відновлення діяльності цих заводів. Проте вони ще до кінця не вирішені, але вирішуються. Які перспективи фермерства на Сумщині? Зараз на загальнодержавному рівні і на регіональному рівні основний акцент робиться на підтримку саме малих форм господарювання в сільському господарстві. У нас за підсумками минулого року було створено... На початок поточного року у нас в області працювало 652 фермерські господарства, які обробляли 133 тисячі гектар сільськогосподарських угідь. Здебільшого вони займалися розвитком галузі рослинності, виробництвом зернових та олійних культур. Проте окремі фермерські господарства займаються і тваринництвом. Все те, що пов'язано із розвитком фермерських господарств, у нас значна увага приділяється саме підтримки таких форм господарювання з державного бюджету. Є окрема програма, яка передбачає компенсацію затрат фермерам по придбанню насіння, по придбанню техніки вітчизняного виробництва, по відшкодуванню відсотків за використання банківських кредитів. Також програма, яка передбачає спільну діяльність фермерських господарств, особистих селянських господарств через кооперацію і створення їхньої матеріально-технічної бази. Але з минулого року і в цьому році є прямі субсидії. Тобто фермерське господарство новостворене може отримати до 60 тисяч гривень. Це прямих коштів на розвиток їхньої діяльності. Це поворотні кошти? Це безповоротні кошти, підтримка новостворених фермерських господарств. Окрім цього, інші фермерські господарства можуть отримати компенсації єдиного соціального внеску, який вони сплачують на членів фермерського господарства. І розмір такої підтримки досягає 40 тисяч гривень. В залежності від членів таких фермерських господарств. Окрім цього, у нас в минулому році були введені зміни до Податкового кодексу України, який передбачає часткову сплату для новоствореного фермерського господарства єдиного соціального внеску. І в перший рік діяльності вони сплачують лише 10% від таких платежів. І поступово будуть їх збільшувати. Решта ж коштів буде компенсуватися із державного бюджету. Це те ж саме буде стимулом до створення фермерських господарств, до їх діяльності і буде надавати можливість розвитку таких форм господарювання в нашій області. Дякую за нашу розмову, за ваші ґрунтовні відповіді. Як завжди, вони такі бездоганні і дуже цікаві. Дякую.